Вона сумує за рідним Кримом, і виступ на Олімпіаді для неї питання не лише спортивної, а й національної гідності. Продовження спецпроекту «Олімпійці» і сьогодні про кримку Ганну Ризадинову. Вона найліпша художня гімнастка України, а її головні конкурентки в Ріо будуть з країни-агресорки, яка загарбила її рідну домівку. Налаштувати Ганну на перемогу взялась давня шанувальниця і спортивних успіхів Джамала, бо співачка добре знає, як воно змагатись з Росією за перше місце. Як Ганна готує до Олімпиады, бачив Борис Сачалко. Я нахожусь одна на ковре в центре внимания. По выразительности нету никого близко на фоне с Аней. В каждом упражнении я вообще проживаю отдельную жизнь. Когда ты стоишь на пьедестале и играет гимн Украины, это вообще непередаваемое ощущение. Это счет золота. Золото. Спасибо большое. Мы гордимся тем, что мы из Крыма. Наверное, спросите любую гимнастку, что она любит больше всего, она ответит – шоколадки. Не така, як інші. Одна із найгнучкіших у світі має ще згубнішу пристрасть. Сьогодні ми з тобою приготуємо таке легке літнє блюдо. Це будуть у нас равіолі. Вправна на гімнастичному килимі та цілковито безпорадна на кухні. От наше тісто вже остило. Тісто, начинка та соус. Гімнастка пізнає таємниці своєї улюбленої італійської кухні. Накриває. И очень важно вот так пальцами, чтобы там не осталось воздуха. Прижимаем тесто, да? Да, вот так вот. Конечно, с вашими нежными ручками это невозможно сделать. Сейчас это старше, ты еще катаешь? Да, честно, да. Пришлось перед Олимпийскими играми. Как говорят, первое блюдо всегда. Олимпийский равиоль. Да, золотой. Не, ну я такое попробую. Тесто хорошее, вот, помидорчиком. Очень вкусно. Хіба що скуштувати, не їсти. Напередодні головної в житті першості – жодної зайвої калорії. Власноруч спробує приготувати і наїстися вже після Олімпіади. А нині час рушати на тренування. Обережно. Давай, їдь. Не надто вправно при кермі. І скільки ви вже накатали тисяч кілометрів? Не знаю, я взагалі в машині мало чого знаю. І взагалі мало на цьому розуміється, але саме тут, у салоні свого вишуканого авто, вона концентрується на Ріо. Я взагалі люблю іменно знаходитися в машині, тому що я уєдиняюсь сама з собою, зі своїми мислями. Думаю постійно, звісно, мислі о спорті, особливо зараз. Представляю, як я буду виходити на Олімпіаді. Ганна Ризадинова – чемпіонка світу з художньої гімнастики. Десятки золотих і бронзових медалей. До повного комплекту не вистачає тільки олімпійських нагород. Просипаєшся утром, думаєш, о Боже, опять в зал. Но тут важливо, якщо у людина є ціль, появляются откуда-то силы, появляется желание. Надо гореть в зале. То есть надо вот приходить в зал и грызть площадку. Пришла я в гимнастику в 5 лет. В принципе, другого пути, наверное, у меня и не было, потому что мама тренер. Хто б міг подумати, з першої Ризадиновій гімнастика не сподобалася. Та мама щодня брала доньку на роботу. Доки тренувала, Ганя гралася. Тобто м'ячики, булави, постійно я гралася не тільки з ігрушками, але й з предметами гімнастичними. Мамина стратегія подіяла, і вже за кілька років із рідного Криму Ганна приїхала до Києва тренуватися під шефством Дерюгіна. Більш трудолюбивого чоловіка я не зустрічала. По выразительности нету никого близко на фоне с Аней. Она самая яркая, самая выразительная гимнастка на сегодняшний день. Нині Ганна номер один української збірної гімнастики. Был такой период вообще у меня. Один год, вот как раз когда у нас произошла эта война, а потом забрали Крым. Для меня это родина. Я провалила соревнования, то есть я там ужасно выступила, потому что у меня все мысли были только вот с родителями. Для меня все равно Крым — это, естественно, Украина. И вот сейчас на Олимпийские игры еду, получается, я с Крыма.
И еще одна девочка, она стоит у нас в групповом упражнении. Привет, привет, очень рада познакомиться. Боже, а ты красотка нереальная. Спасибо, взаимно. В любой непонятной ситуации делай селфи. Це перша зустріч знаних землячок, хоча знайомі вони давно, заочно. Якоюсь Джамала сама написала Ганні і привітала з черговою спортивною перемогою. Мені було дуже приємно, коли я прочитала, взагалі, правда, мені було безумно приємно. Обидві відомі кримки, обидві знають, як воно втратити малу батьківщину, боротися під українським прапором і перемагати. То я коли дивилася, коли ти вигравала, у меня были какие-то сомнения по поводу того, что, ну, золото, наверное, в нашем виде спорта там мне не достанется. А вот когда ты выиграла, вот честно, у меня не было никаких сомнений. Напередодні Олімпійських ігор Джамала налаштовує Ганну на перемогу. Насчет золота. Опять-таки, все говорили, что Украина сейчас там. Вот, да. Отправим так Джамалку посмотреть. Нет, я говорю, только верить. Верить в то, что... Спасибо большое. Я горжусь то, что мы крымчанки. Спасибо тебе, потому что на следующий день я пришла в зал и работала, ну честно, с двойной отдачей. Нині Ганна тренується навіть із потрійною енергією, бо в Ріо їй доведеться відпрацьовувати не лише за себе. Ось це Елеонора Романова була другим номером збірної та перед самісінькою Олімпіадою раптово зникла. Навіть Дерюгіна тоді не знали, куди поділася вихованиця. Та нам, телефоном із Москви, Елеонора зізналася, чкурнула до головної конкурентки України в цьому виді спорту – Росії. Мне еще ничего не обещали, я должна проявить себя. Меня отвезли сюда, и все. За Украину я выступать больше не буду. Ірина Дерюгіна констатує, Романова насправді була перспективною гімнасткою. Втім, батьки з окупованої частини Луганщини. Роботи нема, а дівчині пообіцяли зарплатню. Замість 3000 олімпійських гривень в Україні – тисячі доларів в Росії. Та й умови тренування в рази ліпші. Романову переманила, аби послабити українські позиції, бо конкурувати з Росією в художній гімнастиці може лише Україна. Змагання гімнасток за олімпійські медалі розпочнеться вже післязавтра. За минуту 30, от минуту 30 длиться наше одне упражнення. Ми повинні розказати цілу історію. В кожному упражненні я взагалі проживаю віддільну життя. Перемога на Олімпіаді для кримки Ганни Розодинової – справа не лише честі спортивної, а й, як для Джамали на Євробаченні, питання вже національної гідності. Ребята стоять на п'єдесталі і грають гімн України. Це взагалі непередаваємо відчуття. От мене спрашивають, скільки длиться підготовка к Олімпійським іграм? А я відповідаю, що вона, мабуть, длилась всю свою життя. Я хочу показати свій максимум, правда. Борис Ічалко, Валерія Сазоненко, Олександр Еліфанов, Андрій Шурин та Денис Ярошенко. Програма «Вікна» СТБ.